Не путаємо, Саша. Легенький тост, качественно викладений. Не наоборот. Качественний тост і легенько викладений. Ну, а ми бесідуємо, хто Саші розказав. Йому треба тричі розказувати. Цьому товаришу. А що ти казав? Тільки йому. Про Кіркорова я тільки що розказував. Значить так. О, Я ж не на москвичі імів, ну, блядь, я маю не друг туман, тоже ж. Тоже ж не можу я так. Просто там моя чарка. Господи, 25 копійок я пішов пити. Я готов. 25 копійок, так. Не туман, единственная моя. Тост. Значить так, подавали сість. Да. Бачу, скриває скрита камера. Скриває чи знімає. Скриває скриту камеру. Що я тобі, товариші, вам сказав? По цьому поводу. Поки ще некоторі бесідують, це тебе вообще касається. Тому що, я не знаю, в тебе не чоловік, мабуть, а термінатор термін, тебе вдома. Я хочу мужчини випити, підняти цей бокал за нашу половинку, у кого є. Вот то, що, значить, за наших жінок, які терплять наші оці ненужні розходи. Сказала, та купи вже й нормально, сусідом їздить, нормально їде, я на роботу фіксу, блядь, заголосно, то щось перемерзло так. Ну поки я мерзну, ти в 40-му москвичу, печка не гріє. Постоянно там в 40-му москвичу, печка не гріє в салоні. Чого вона салона не гріє? Сусіда 40 годин у маті, там все гріє, блядь. А тут у тебе не гріє. Ти ж купив у сусіда, казав, хороша машина, блядь. Що це за педалі? Зачем ти заставляєш мене все время календарь крутити? Зачем воно? Нахіба воно мені надо? За твоїх других половинок, які це все терплять, другий раз не хватає, виділяш на, піди вже купиш, що сцеплення? Сцеплення? А де це? Оце сцеплення, а там, де ми сцепляємося, тільки то железяка. От оце, а скільки стоїть? Ну, стоїть, гроші стоїть. 1800 гривень. На дві прикачество. Знаєш? Так. Запаска яка? Запаска лиса. Лиса. Надо, щоб була вирішка. Гарні запаски купи. Скільки стоїть? Пішов тут 30 гривень. 150 рублів. Купи 4. Щоб хватило. Вдруг не доїде. Що я хотів ще раз вам опять скрита камера мене знімає. І так постійно. Женщини, спасибо, що ви в нас є. Це тебе дуже сильно касається. Обіщання я, звісно, помню, ну нічого я зробити не можу. Ну, казав, зробимо, запишемо. Є люди, які поможуть. Ну, Соловей у нас, звісно. Ні, Соловей не женатий просто. А записати у ЗАГСі там тільки дай щось. Ну, ручку принесеш, що спишуть, троє припишуть. Сусідська. Все буде хорошо. Ну ми вип'ємо. Спасибо, що ви в нас є, що ви нас терпите. Ой, продам цю колемагу, каже, не годиться, бля. А що ж ми купимо? Куплю у Солов'я. Він старіший москвич. Ну, куплю у Солов'я, він хоч їсти, блядь, а це перехрестилась, так купуй вже раді Бога. Женщини, за вас терпіть дальше, бо іначе нікуди. Всім всього хорошого, до свидання, я не прощаюся, тому що попробуйте мене здихатися. Всього вам самого найлучшого, слава Богу, що приїхала, і желательно, щоб завтра недовго задержали, бо в понеділок усім на роботу.